Більше сотні спортсменів віком від 8 до 17 років беруть участь в обласних змаганнях з тхеквондо ВТФ у Хмельницькому. Протягом двох днів вони виборюватимуть медалі і разом з тим можливість поїхати на чемпіонат України з цього бойового мистецтва. Другий поєдинок поспіль виграє 8-річний хмельничанин Валерій Олексюк. Хлопець розповів, для перемоги в ньому задіяв майже всі відомі йому прийоми ведення бою. Всі робив, щоб виграти, дивився на нього і робив. Проти нього всі удари. Тільки один не робив, бакат. Тільки чекає на поєдинки ще один хмельницький тхеквондист Олександр Чуйков. Часу хлопець дарма не гає, розминається. Щоб гарно виступити, треба розімнятись, побити по лапам, сісти в шпагат, розтягнути ноги. Разом з Олександром до виходу на татамі готується його молодший товариш Ярослав Мазурок. Для нього ці змагання дебютні. Спортсмен каже, хвилюється, проте впевнений, це його перший крок до чорного пояса. З тхеквондо ВТФ Ярослав займається рік та каже, вже багато чому навчився. Вмію бити бандал, долю, неріо, вічай, двоєчку, торнадо, вертушку. Кожен удар, нанесений в поєдинку, фіксує суддя і комп'ютер. Змагання відбуваються за електронною системою оцінювання. У нас проводяться змагання на електронних системах. Це електронний шлем, електронний жилет, де відмічаються одразу по блютузу, відмічаються одразу бали, які завойовують спортсмени. Завершиться чемпіонат області з тхеквондо ВТФ у Хмельницькому 9 квітня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.